Мені страшно. Це фраза, яку ми не від однієї людини і нерідко чуємо цими днями. Мені страшно, це речення може мати різні закінчення. Моє питання зараз: мені страшно через те, що я не знаю, що нас чекає далі, що чекає нас у найближчому майбутньому. Ich habe Angst. Das ist ein Anfang des Satzes, den man in den letzten Tagen von einigen Menschen und ziemlich oft hören kann. Ich habe Angst, dieser Satz kann verschiedene Enden haben und meine Frage jetzt ist, wie geht man damit um, wenn man Angst vor Ungewissheit hat und nicht weiß, was auf einen in der nächsten Zukunft zukommt? Naja, Angst haben wir eigentlich nur vor ungewissen Dingen. In dem Maß, in dem wir uns Klarheit verschaffen, wird die Angst auch geringer und geht sogar gen Null. Загалом, страх ми відчуваємо лише перед тими речами, стосовно яких ми відчуваємо невпевненість або невідомість. І засобом боротьби проти страху є ясність. Чим більшу ясність ми здобуваємо щодо стану речей, щодо тієї ситуації, в якій ми знаходимося, тим більше зменшується наш страх і навіть іде в напрямку нуля, тобто зменшується до нуля. Bei manchen Menschen verursacht schon die Tatsache, dass sie nicht in der jeweils wiederkehrenden Art ihr Leben führen können, Angst. Andere nehmen das etwas sportlicher und sagen, da bin ich ja mal gespannt, wie das nächste Woche und im nächsten Monat aussieht. Das ist eine Frage der eigenen, der inneren Haltung. І хтось відчуває страх вже через те, що він не може проживати своє життя у звичному для нього ритмі, а хтось дивиться на це все більш зі спортивним інтересом і каже, ну, побачимо, які сюрпризи чекають нас наступного тижня або наступного місяця. Це все питання внутрішньої позиції. Angst lähmt und unterbindet unsere Flexibilität. Andersrum, je flexibler wir sind, je interessierter und neugieriger wir sind, Informationen zu sammeln und nicht nur darauf zu warten, womit wir begossen werden, desto weniger Angst haben diese Menschen. Es gibt keinen Grund, vor irgendetwas oder irgendjemandem Angst zu haben. Страх паралізує, і страх робить нас менш гнучкими. І якщо подивитися на цей взаємозв'язок із протилежного боку, то гнучкість – це те, що є дуже важливим параметром. І чим більше інформації ми збираємо, чим більше ми розуміємо ситуацію, чим більше ми розуміємо взаємозв'язки, чим з більшою цікавістю і інтересом ми підходимо до ситуації, до світу, до нашого оточення, тим більш гнучкими ми є, і ця гнучкість – це, власне, те, що забезпечує нам стабільність і звільняє нас від страху. Die Frage ist, wie bereit ich bin, auf bestimmten Luxus, auf bestimmte Gewohnheiten mal zu verzichten und zu überlegen, was kann ich mit meiner Zeit sinnstiftend anfangen. Питання в тому, наскільки готовий я відмовитися від того розкошу, до якого я звик, і наскільки скромним я готовий бути, і наскільки готовий я задовольнятися тими речами, тими можливостями, які є у моєму розпорядженні, для того, щоб наповнювати ними свій час. Und ich muss auch ganz ehrlich sagen, wir jammern auch in dieser Krise auf relativ hohem Niveau. Denn wenn ich überlege, dass weltweit zwischen 20 und 22.000 Kinder unter 12 Jahren pro Tag an Hunger, an fehlendem Zugang zu sauberem Wasser, an Unterernährung und den krankheitsbedingten Folgen daran sterben, wenn ich überlege, dass über 2 Milliarden Menschen überhaupt keinen Zugang zu sauberem Wasser haben, wenn ich sehe, in welcher Situation viele, viele andere Völker, Stämme, Menschen leben müssen, dann frage ich mich, wofür soll es gut sein, welchen Sinn soll es machen, dass wir wegen des Coronavirus Angst haben.
І я мушу сказати, що насправді ми жаліємося на доволі таки високому рівні, тому що коли я задумуюся про те, в якій ситуації живуть люди в інших частинах цієї планети Земля, коли я задумуюся про те, що щодня від 20 до 22 тисяч дітей помирає через те, що в них недостатньо продуктів харчування. Або в них немає достатнього доступу до чистої води, що 2 мільярди людей взагалі не мають доступу до чистої води. Коли я задумуюся про ту ситуацію, в якій живуть багато племен, багато народностей, то я взагалі не розумію, чому ми в тій ситуації, в якій живемо, ми маємо через корону мати страх. Wir sollten stattdessen überlegen, wie kommen wir am besten, am saubersten uns selber gegenüber, aber auch gegenüber unserer Umwelt durch diese Krise durch. Und glauben Sie mir, in einigen Monaten werden wir wahrscheinlich das Ganze als eine Anekdote in unserem Leben sehen. Genauso wie wir alle anderen Krisen auch überstanden haben. І насправді нам варто, кожному із нас варто задуматися про те і шукати можливості для того, щоб якомога більш чисто, як по відношенню до нас самих, так і до нашого оточення пройти через цю кризу. І повірте мені, по закінченню цього всього, через декілька місяців ми будемо на це все дивитися як на анекдот, на анекдотичну, гумористичну ситуацію, як і на багато інших криз, які ми пережили у минулому. Wir sollten nicht gucken, worauf müssen wir jetzt verzichten, sondern überlegen, was können wir unter Umständen tun, wofür vorher keine Notwendigkeit bestand. Vielleicht ein besseres Auge auf diejenigen werfen, denen es nicht so gut geht wie uns selber, die wirkliche Hilfe brauchen. Auch das könnte der Corona-Krise einen Sinn geben. І нам варто було би не замислюватися про те і не думати про те, від чого нам довелося відмовитися, доводиться відмовлятися у цей час. А варто було би подумати і стати більш уважними до тих людей, яким живеться не так добре, як нам самим, яким справді потрібна допомога. І побачивши потреби цих людей, допомогти їм. Це також той момент, який міг би дати коронакризі сенс. Keiner braucht Angst haben. Нікому не потрібно боятися.